Сьогодні в програмі: які наслідки позаматкової вагітності? Як правильно виховувати хлопчика? Підліток і батьки, як зберегти відносини? Поради спеціалістів. Зазвичай після затримки менструації жінки вдома роблять тест та радіють вагітності. Відразу після цього необхідно стати на облік і зробити ультразвукове обстеження, тому що тільки воно може визначити, де саме відбулося прикріплення заплідненої яйцеклітини. Опытный врач узист, он будет искать, где эта беременность, и найдет ее. Это раз. Бывает часто так, что в матке мы не видим эту беременность, а все сроки, как оно должно уже тут быть, прошли. Мы пытаемся ее наблюдать, но у нас же какой, в общем-то, метод лечения внематочной беременности? Хирургический. Консервативные есть, и когда-то был, кололи цитостатики, и она умирала в той трубе, где и была. Это был, такой метод описан, но он не прижился, и в наших регламентированных документах его нет. Вот, то есть врачи им, как правило, не пользуются. Більш розповсюджені лапароскопічні операції. Если внематочную беременность установили или опытный УЗИст на УЗИ, либо как-то клинически все это вышло, ну вовремя установлен диагноз, и она планово попала на лапароскопическую операцию, представьте себе, лапароскопия, тонюсенький зондик в пупок, два проводничка, и все это удалилось, и все это аккуратно, и послеоперационный период ерунда. Вот, то есть это самый лучший квалифицированный такой вот метод. Ембріон, що закріпився в недозволеному місці, зростає і розвивається до певного терміну. Але приходить час, коли йому стає тісно, а стінки труби не в змозі більше розтягуватись. Тоді і відбувається розрив. Ну, если прервалась беременность и кровотечение хлещет так, что уже мы не можем думать ни о чем больше, как спасти надо женщину, вот, то естественно, что тут уже просто режут обычным методом. Вот. Женщина может терять сознание с этими болями. Это тоже признак того, что нарушается, прерывается там внематочная беременность. Така перервана вагітність становить загрозу для життя самої жінки. Рвется ткань, сосуды оголяются, и под большущим давлением изливается кровь в брюшную полость. Мы не видим ее снаружи, она вся внутри. Женщина быстро теряет давление, потому что русло кровяное, оно сомкнуто, а тут оно разошлось. Вот. Эта кровь, она изливается в брюшную полость, и это очень быстро. Давление падает, женщина теряет сознание, нужно срочно делать операцию, иначе мы можем потерять такую пациентку. Прислухайтеся до свого самопочуття і у будь-якій ситуації звертайтеся до лікаря. Я вас напугаю і скажу, що бувають маточно-внематочні беременності. Тобто ми бачимо в полості матки плодне яйце і ще в маточній трубі. Бывает, это редко, но бывает. На моем веку такое было раз 4-5, вот за 30 лет врачебного стажа. Частота таких випадків коливається від 0,6 до 4%. Она знает, что она беременна, а тут какая-то вот такая вот незадача. Приходит когда? Скорее всего, она придет с болями и будут ее лечить. От угрозы, потому что в первую очередь видят ту беременность, которая в матке. Вот все внимание доктора уйдет на ту беременность, которая в матке. А там еще, оказывается, где-то есть. Вот. А болит вон та. Вот. То есть нужно, опять же, внимание. Если боли такие, лучше положить в стационар, лучше 10 раз посмотреть такую женщину, побрать анализы и действительно зробити правильний вибір в ліченні своєму. Зустріти справжнього чоловіка дуже складно. Проте його можна виховати, якщо це ваш син. Займатися вихованням хлопчика потрібно обом батькам. Причому приклад батька в цьому випадку дуже важливий.
А ми говорили, що з сином потрібно розмовляти по-дорослому, розуміючи, що перед вами стоїть така повноцінна особистість, як ви, але з малим життєвим досвідом. І потрібно заохочувати спілкування вашого сина з іншими чоловіками, які мають високі моральні якості. Якщо, наприклад, мама перебуває у розлученні з чоловіком, їй потрібно намагатися, щоб контакт сина із батьком відбувався, а навіть з його родичами. Але при умові, що тато не має якихось шкідливих звичок і має хорошу моральну поведінку. Чим старшим стає хлопчик, тим більше інтересів у нього з'являється. Не відмовляйте йому, якщо він пропонує свою допомогу. Вітайте ініціативу. І обов'язково хваліть, якщо у нього щось вдається. На всі питання хлопчиків потрібно відповідати і завжди вислуховувати, але не заохочувати його надрозмовність, щоб він менше розмовляв. Не сваріть сина, якщо у нього щось не виходить. Краще поясніть або покажіть, як треба робити правильно. Хлопчиків потрібно хвалити і дуже часто. З кожним роком потрібно давати синові більше права на самообслуговування і більше давати, більше, щоб він проявляв ділової такої ініціативи, припустимо, якщо це може призвести до якихось ушкоджень. Наприклад, припустимо, як розбита чашка. Нічого страшного в цьому немає. Не потрібно при синові ойкати, якщо побачили якусь подряпину або якусь дрібну травму. Потрібно спокійно її обробити, ну і сказати, припустимо, такі слова, наприклад, що до весілля заживе. З 4-5 років потрібно привчати дитину уступати, наприклад, місце у транспорті жінкам, людям похилого віку і особливо матусі. Пам'ятайте, що батьківські взаємини є для хлопчика еталоном поводження з дівчатками, а в подальшому – з жінками. Мама стає для нього прообразом його майбутньої дружини. Не висміювати і не принижувати його якимись лайливими словами, тому що вони в пам'яті закладаються на довге життя. І всі обіцянки, які даєте, припустимо, синові, чи доньці, то їх потрібно виконувати. Тобто, що син буде розуміти, що всі справи потрібно доводити до кінця. З раннього віку чоловікам притаманне прагнення до самоствердження і лідерства. Навіть маленький хлопчик повинен мислити, мати свій погляд на речі, вміти приймати рішення та нести відповідальність за свої вчинки. Виховувати потрібно терпимість у синів до людей, до їхньої поведінки і, найважливіше, до їхніх якихось помилок і до їхніх якихось поганих вад. Привчайте дитину до романтики, гуляйте з нею, показуйте всі красиві місця. Можливо, в майбутньому це знадобиться. Синів потрібно готувати до того, що колись їм випаде честь стати главою своєї власної сім'ї. Усвідомлення дитини своєї індивідуальності відбувається несподівано для всіх і, на жаль, не завжди безболісно. Ми, взрослі, до такої степені бувають любимо своїх дітей, родителі, що ми некоторих вещей просто не бачимо, ми не хочемо їх бачити. Нам удобно любить. Любовью своей мы контролируем, да, своих детей. Мы, опять же, такие, не даем права выбора, не даем права индивидуальности ребенку, особенно в подростковом возрасте. Поэтому а ребенку в подростку ему очень необходимо, ну, скажем так, проявлять свои индивидуальность, потребности. Будьте для дитини найкращими на світі друзями, такими, яким вона довіряє, на яких може покластися, які знають її.
Лучше давать возможность, да, вот спрашивать. Вот знаешь, у нас такая вот ситуация сейчас в семье сложилась. Как ты думаешь, что бы лучше вот сделать? Вот спрашивать ребенку, советоваться, не бояться. Все равно вы сделаете по-своему, потому что вы взрослый человек, да. Но давать ребенку понять, что у нас в семье вот такие вот проблемы. Или не в себе, вообще, да. Вот такая вот ситуация. Как ты думаешь, почему так? Что бы мы сделали и так далее. Во-первых, ребенок в первую очередь будет вам доверять, так как ви йому довіряєте. При цьому важливо бути старшими та авторитетними товаришами, не потурати своєму чаду у всьому. Коли виникне проблема і потрібна буде порада, скоріше за все така дитина звернеться до вас. В вторую очередь ви йому даєте можливість розкритися, розказати, що він думає, і прийняти рішення определенне. Это очень важно для подростка. Когда ребенка все время контролирует, вот этот тотальный контроль, ребенок даже не осознавая этого, он от этого избегает, он уходит от этого. Підліток ще не розуміє, як дорослішати правильно, і робить це через неадекватні вчинки і опір дорослим. Йому хочеться самостійності, але він ще не знає, як її реалізувати. Для того, щоб визначити особистий простір і зону комфорту дитини, є дуже проста вправа. От стати вдвоєм, в парі, на великому розстоянні, кстати, нужно розслабитися обоєм. І один просто должен підходити к другому, да? І если вот первому человеку уже это присутствие некомфортно, это нужно сказать: мне это некомфортно, все, стоп. Когда человек останавливается, и вы смотрите, насколько ваше личностное пространство, насколько его много, либо мало. Если вам тяжело это прочувствовать, можно это делать закрытыми глазками. Лаючи підлітка, роблячи йому зауваження, ми тільки ще більше налаштовуємо його проти себе. Сейчас много литературы, да, которая доступна о психологическом развитии, да, подростков, о физиологическом и так далее. То есть мы должны знать об этой возрастной категории все. Что происходит, как происходит и что мы делаем. Дитина потребує співчуття та розуміння. Батьківський авторитет і владу в цьому віці потрібно використовувати лише тоді, коли душі та здоров'ю загрожує реальна небезпека. Возрастні все-таки моменти, критерії, вони мають місце бути. Просто ми повинні знати об этом і, мало того, розказувати об этом своєму ребенку. Один із больших советов. Говорите з ребенку, що з ним происходит, що у тебе можуть зараз бути емоціональні всплески, що ти можеш зараз, допустим, в одну минуту ненавидеть, в следующую минуту всіх любить. То есть нужно говорить больше о чувствах, о том, что происходит, и это нормально. И мы, взрослые, рядом с тобой находимся, и мы тебя поддерживаем, мы все знаем, что с тобой происходит. Поэтому нам нужно просто этот период пережить.